би хотіла представити книгу, над якою ми працювали разом з моїми колегами «Біологія людини з основами грантології». Власне, чому виникла, скажімо так, навіть потреба у написанні цієї книги? Справа в тім, що біологія людини з основами грантології – це предмет, який викладається студентам біологічного факультету, грантологія – студентам медичного факультету, спеціальність фармація. І ми зіштовхнулися, власне, з тим, що практично немає літератури на українській мові. Є багато англомовних видань, так, які висвітлюють сучасні тенденції щодо досліджень в області грантології, біології людини тощо. Але, на жаль, українською мовою такої літератури дуже і дуже мало. Тому для того, щоб студенти могли працювати з цим навчальним посібником, ми вирішили, скажімо так, підготувати цю книгу, так, яка була би корисною як і для наших колег, так і для студентів біологічних спеціальностей і медичних спеціальностей. Значить, книга складається з 11 розділів. Написанню цих розділів брали участь також мої колеги. Це Бойко Надія Володимирівна і Ріма Сергіївна Конер. Значить, які основні питання ми розглядали? Ми намагалися охопити не тільки класичні підходи щодо, скажімо так, дослідження біології людини, грантології, але також висвітлити ось ці, скажімо так, нові дослідження, так, які є на сьогоднішній день в усьому світі. Значить, один з важливих аспектів – це вплив навколишнього середовища на здоров'я людини, на процеси старіння людини, так? Зокрема, епігенетичні фактори. Також ми розглядали такі питання, як аліментарні захворювання. Аліментарні захворювання – це захворювання, які обумовлені нестачею мікро- і макроелементів. І, зокрема, Закарпаття є такою цікавою територію, оскільки характеризується нестачею того ж йоду, фтору, так, і, звичайно, зумовлює виникнення певних захворювань. І тому однозначно потрібно говорити про профілактику цих захворювань. Окрім того, в цій книзі розглянуті питання персоніфікованого харчування, проблеми нутріоміки, проблеми раціонального харчування. Значить, цей розділ висвітлювала Надія Володимирівна Бойко. Також частина цієї книги зосереджена на, скажімо так, висвітленні проблематики старіння. Так, це антиейджингова медицина, це також, зокрема, ми розглядали різноманітні теорії старіння, які існують, так, різновиди старіння тощо. Говорили, зокрема, Ріма Сергіївна розглядала аспекти мультиморбідності, діагностики захворювань у людей похилого віку, профілактики цих захворювань тощо. Тобто, я думаю, що результат нашої сумісної праці наші колеги оцінять, і що цей навчальний посібник, він буде корисним як і для студентів біологічних спеціальностей, медичних спеціальностей, так і для наших колег, і взагалі широкому колу людей, які цікавляться цими аспектами.